Слава Україні, друзі! Всім привіт! Дивіться, що в мене в руках. Отака штука для боротьби з бур'янами. Називаю її драпачка. Хочу зараз, поки є сонце, а то в нас дощі йдуть. Ой, тут так шумно. Сусіди косять газон. Хочу пройтися помідорки, дивіться. Вже такий бур'янець пішов дуже швидко. І, напевне, тут-то пройдуся, по кукурузці пройдуся. І покажу вам, яке лихо в мене сталося сьогодні. Я вже і плакала, і, ну, коротше, дуже сильно розстроїлася. Ой, покажу вам, що сталося в мене в теплиці. Зараз. Вже так гарно в мене пішли огірочки і помідорки. Ой, залізли сьогодні сюди кури, отам дірку відкрили з хоздвору, отам. І вигребли мені частину томатів, частину поламали, погнули. Дивіться, вигребли мені цей тютюн, що тут був, це остатки, я вже ось сюди назад позасовувала. Виклювали, ось дивіться, що зробили з томатів. 3-4 кущі зовсім вигребли томатів, 3 поламали. Ну, я їх загорнула, може щось і піде. Ну, а залишилось 1, 2, 3, 4, 5, 6 тільки кущиків. Представляєте, я така зла була і плачу, і матюки гну, і коротше. Огірки ось всі пропали, бачите? Ну, залишилися тут трішки, але вони, я не думаю, що вони підуть. Такі були гарні огірки, вже надіялися, вони вже он навіть зав'язалися. Не знаю, може пару кущів і прийметься, а може і ні. Ой, отак трудись-трудись, і отаке буває. Не знаю, я дуже розстроєна. Вон там у воду поставила томати, що зламалися. Можливо, корінчики пустять. Можна буде посадити заново. Ну, це ж розсаду везли так і здалека, і з Хмельниччини. Тут стільки вже труда, я вже тут стільки садила, доглядала. Коротше, я не знаю. Ой, коротше, розстроїлася, я вже така зла була на цих курей, злилася і на себе злилася, тому що цю дірку в теплиці ми залишаємо на зиму, і я її забила плівкою, щоб вони не залізли, вон там я затулила, вже взяла, потрібно якоюсь дошкою ще забити, а вони прорвалися і отаке мені зробили. Оцей півень, до речі, що я придбала, дуже вредний півень. Я так розумію, що це він зробив, тому що він там біля цієї дірки тільки й крутиться. Ой, таке собі. Завів курей, напевне, і зробили мені отаке діло. Зараз час такий, що кожен овощ на вагу золота потрібно максимум усадити, все доглядати. Вже така гарна була, прийнялася ця розсада, і все, і тут така біда, і я не знаю, і в мене нема настрою вже ні на що. Огірки ті, що я посіяла в город, дуже погано сходять. Зараз покажу вам ще огірки. Ой, що вам сказати? Розстроїлась капець. Ось отут. Посіяла огірки, але вони щось дуже погано сходять в цьому році. Я не знаю, що це таке. Я побачила тільки пару штук. Десь тут навіть і не видно, я вам так скажу. Ось один зійшов. Вон там ще один прокльовується. Отут, можливо, також, що це таке тут. Не знаю, не бачу. Коротше, не бачу я тут огірків. Можливо, ще й пересівати прийдеться. Коротше, ой, ось дощ ще один. Ось, одненький. І все, і я не бачу. І в теплиці та розсада, на яку була велика надія, яку ми везли аж так і здалеку. І кури тільки що поламали, вигребли. І ось так руки опускаються. І нічого не хочеться, знаєте як. Але я розумію, що це не сама велика біда, яка могла трапитись, але дуже-дуже обідно, дуже жалко. Коротше таке. Ладно, буду я працювати, драпати оцією штучкою. Дивіться, як вона працює.
отак поміж ряду йдеш, і такого бурянець, ну, він перевертається, зрізається. І коли сонце, він тоді підсихає на сонці, і тоді вже набагато легше буде полоти наступного разу. Бачите? Ось так. Так, поміж ряду йду. Тут кукурузка в мене зійшла. Я не могла раніше зробити, тому що йдуть дощі активно. І після дощу таке робити не потрібно, тому що після дощу, ну, бурянець назад прийметься. А от коли сонечко лупить, зараз якраз обід, час дня, і він зараз підсохне гарненько. І все, а потім уже наступного разу вже легше буде значно прополювати. Зараз пройдуся оцю всю частину, і, можливо, там ще пройдуся між квасольками. Ну, побачимо, якось потрібно себе, ой, розвеселити, чи що, не знаю. Коротше, я така розстроєна. Таке, ладно, вибачте, що таке відео трішки грустне вийшло, але показую все, як є. Всім гарного дня, слава Україні, мирного неба нам, нехай все буде добре. Всім пока-пока.